25 років це насправді така молодість ще. Я пам'ятаю, як офіс ще коли я прийшов працювати, то було 5 юристів. Потім було 95, але ми повернемося до сотні або більше. Baker & McKenzie створювала цей ринок, формувала, закладала підвалини і фундамент, а найголовніше принесла сюди високі міжнародні стандарти якості, новітні технології та ноу-хау. Tonight is a chance to celebrate with friends, clients and our people.